На первом этаже Краеведческого музея Славутича ИЧС открылась выставка, которую, пожалуй, можно назвать фотопроектом. «La Nostra Sorella Maria» Ольги Дрозд. Это фотографии обратной стороны 28 брошек, 27 из которых принадлежат маме автора Троянской Марии. На відміну від проєктів сучасного мистецтва, які волають у публічному просторі, подивись на мене, захопись мною, вау, ефект, кльово, прикольно. Це дуже делікатна виставка. І саме тому вона в музеї. Саме тому, що музей, як ніякий інший простір, дає можливість діалогу, дає можливість проникнення у пам'ять, бо сам музей завжди зберігає пам'ять, це наша колективна пам'ять. А це дуже особиста історія. І перед тим, як ми перейдемо до презентації саме виставки, розповіді про неї і передамо слово Олі, я прошу вас почитати вислідження. Когда все присутствующие получили письмо и стали читать, наступила тишина, чуть нарушавшаяся старой французской мелодией. Это было письмо как признание в любви маме. Доторкнутися до площин, які торкалися мами. Уявити, що вони зберегли тепло її Всесвіту. І зігріти цим теплом кожного глядача. Адже ніхто на цій землі не з'являється без всеосяжної любові, яка сама є найвищою коштовністю. Проєкт «La Nostra Sorella Maria» показує зворотній бік реального, яке не менш прекрасне, але вже по той бік свята життя. Трогательне письмо. Ми хочемо бути кращими, ніж ми є. Ми приховуємо в соціальних мережах, наприклад, свої страждання, тому що ми не знаємо, як сприйме нас суспільство, і ми говоримо завжди лише про хороше. Про хороше говорити треба, про здатність правильно донести щось сумне, напевно, ми не навчені. Тримаючи прикрасу, нам потрібно її перевернути для того, щоб побачити її суть. Тому що на кожній прикрасі, позаради, якщо говорити про брошку, там є маленька річ, яка завжди прихована. Це та вуличка, якою ми кріпимо. Ми завжди цю основу ховаємо і показуємо лише фасад, лише камінчики, лише ту красу, яку хочемо донести цьому світу. Мені би хотілося, щоб ця частинка проєкту була тиждень в цьому місці. Можливо, ви там своїм знайомим розкажете, можливо, вона якось буде сприяти тому, що ми один одного будемо більше поважати. Будемо більш тендітніше до одного від нас, зневажливо, які між нами зв'язки родинні, просто ми в магазині стоїмо в черзі, чи не знаю, в поїзді зустрілися, як сьогодні, як вона, наприклад, бачить вже не в перший раз, але ми також нові друзі, нові знайомі. Давайте будемо собі відкритішими, давайте тут зупинимося, подумаємо. Не знаю, візьмемо за руки і скажемо, що життя насправді дуже коротке, і тому, поважаючи один одного, ми першу чергу поважаємо себе. А ще посетителі виставки відгадали, правда, не з першого разу, на якій з фотографій зображена обратная сторона брошки, которая принадлежит самой Ольге Дрозд. Секрет прост. На ней нет булавки для крепления. Оля рассказала некоторые интересные истории, связанные с различными брошками. А в финале Нина Григорьевна Борисевская поблагодарила Виктора Гризу за знакомство с трогательной Ольгой Дрозд. Мы вам дуже вдячні, що ви нас познайомили з такою чарівною Олічкою. Вона в минулому році нас зачарувала, в цьому році вона продовжує не просто зачаровувати, надихати нас на те, що ми будемо з нею щороку бачитися і сподіваємось на те, що у нас будуть і авторські роботи, авторські якісь виставки, якісь плани цікаві. Де у неї є там ідея така гарна. Ой, я думаю, що ми її теж реалізуємо, цю ідею в місті Славутич, що ми вже там закралися. Дуже дякуємо, що ви нам в місто привозите людей, з якими приємно спілкуватися, які надихають Славутич на нові творчі проєкти Олічки.